Заокеанська похвала для черкаського гравця, зірка американського баскетболу Леброн Джеймс, відзначив роботу вихованця баскетбольної школи черкаських мавп Святослава Михайлюка. Оцінив нашого спортсмена він у коментарі Lakers Nation. Новачок Lakers вразив іменитого спортсмена своєю працездатністю та наполегливістю. Леброн Джеймс наголосив на виснажливому графіку роботи молодого українського захисника. Також зазначив, що Святослав Михайлюк буде дуже корисним команді у новому сезоні. Нагадаю, клуб Лос-Анджелес Лейкерс обрав Михайлюка під 47-м номером на останньому драфті, одразу після завершення ігор українцям у NCAA за Канзас Джейхоукс. Після успішних виступів українця в літній лізі команда уклала з черкасцем угоду про співпрацю. Михайлюк чудово працює, він нічого не говорить, а лише старанно відпрацьовує. Він один із перших виходить на майданчик та один з останніх його залишає. І так і має працювати новачок. Він чудово кидає, тож Михайлюк буде дуже корисним для команди. Неважливо, на старті сезону чи пізніше, він дуже любить баскетбол і завжди готовий до гри.